Сьогодні я прошу долучитися до збору на медикаменти для нашої армії, який робить Валерій Гладунець, мій давній знайомий, талановитий музикант і фольклорист. Він справді багато робить як волонтер ще від початку Великої війни. Отже, посилання під відео. Спочатку бодай невеличкий донат і тоді дивимось. Слава Україні! Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. І от наступного ранку я потрапляю в останній на моєму шляху північний регіон Іспанії – Галісію. В давнину її називали краєм світу, що в певній мірі відповідає дійсності, адже далі лише океан. Зустрів класних чуваків з Франції. Вони їдуть Camino de Santiago. What's your names? Arnaud. Elisa. Arnaud і Lisa. And you? I'm Vola. Цього дня небо прояснилося, і саме на той час я дістався неймовірно мальовничої ділянки берега за селищем Рінло. Далі я вирішив їхати не узбережжям, а натомість повернути у глиб Галісії. Цим я і шлях трохи скорочу, і також побачу неморську глибинку цієї провінції. Попереду у мене був гірський хребет, тож я заночував перед ним біля автопаркінгу в маленькому містечку. Від цього містечка Мондоньєдо, де я ночував, показує мені мапа 10 кілометрів підйому. Причому доволі крутенького. Переважно йтиму пішки, напевно. Іспанія – країна, де пішоходи рухаються швидше, ніж велосипедисти. Ну окей, я трохи перебільшую, але ось факт. Мене паломники обганяють. Тобто такі місця трапляються. Hola. Hola. Buen camino.
Так відбувається зазвичай мій сніданок або обід, якщо я десь у великому місті. Тобто стою десь, де є лавочка, зазвичай в якомусь парку, скверу, перед тим купивши їжу в якомусь супермаркеті. А вечерюю я зазвичай там, де вже стаю на ніч. Часто в наметі просто. Сьогодні в мене дуже типове меню для ранку. Це те, що я люблю. Чайок, головне. Арахісова паста, варення, сир якийсь і хлібчик. Для чаю важливо завчасно зайти в якесь кафе перед тим і попросити окропу. Я так зазвичай роблю, проблем не виникає. Дуже рідко, коли мені доводиться розпалювати мою пічку Бонда, аби закип'ятити воду. Я просто насипаю чайок всередину, підходжу, кажу «Can I ask, please, agua caliente?» що означає «Чи можу я попросити гарячої води, будь ласка?» І от переді мною відкривається перлина Галісії – Луго. Як і багато міст Іспанії, Луго є красивим саме по собі. Але те, що робить його справді унікальним, це стародавні мури часів Римської імперії. Кажуть, вони єдині у світі, які до нашого часу збереглися повністю і майже бездоганно. Дуже круто це зроблено. Старі давньоримські стіни міста Луго досі оточують по периметру стару його частину, та, що була колись якраз укріплена як фортеця. І ви можете по периметру обійти по стінах саме це місто. Ну, воно не є таке велике, стара частина, може метрів 700 в діаметрі, але це виглядає справді вражаюче. Тож і я спробую зараз пройти. Їхати велосипедом тут не можна. Це правильно взагалі, я здогадувався, але спробував, але мені щойно чоловік сказав, що поліція може оштрафувати за це. Ці стіни – одна із головних пам'яток Луго. Тож не дивно, що тут можна зустріти цілі натовпи туристів. Ось тут чиєсь житло виходить прямо впритул до стіни. Ось тут хтось теоретично може зі стіни прямо в свою квартиру зайти. Але двері забиті, я бачу. І отут дуже цікаві житла. Хата на давньоримській стіні.
До речі, дуже багато людей тут просто бігає по цій стіні. І це насправді дуже класне місце для пробіжки, для джогінгу, тому що воно таке самодостатнє, замкнуте коло, і коли ти сюди потрапляєш, то тобі хочеться його просто все пробігти. І я вже кількох людей зустрічав, які робили 2 чи 3, поки я пройшов 1 раз. Оце завершую своє коло. Тут є лише кілька місць, щоб зійти з нього. І лише 1 з'їзд, до речі, по якому можна вийти або зійти з велосипедом. А все інше – це сходи і 1 ліфт присутній. І оскільки я обожнюю музеї, не міг втриматися, аби не провести пару годин в найбільшому із них. Справді красивий музей в самому центрі Луго. Дуже цікава будівля. Зараз я знаходжусь в центральному дворику, внутрішньому дворику. І тут ось експонати з античних часів. А взагалі в музеї присутні дуже різноманітні виставки на різні теми. Зазвичай в подорожі я покидаю великі міста до вечора, якщо не планую залишатися тут наступного дня. Проте Луго так мене зачарувало, що я не встиг отямитися, як вже сутеніло. Тож я заночував просто на узбіччі тихої вулиці серед дерев. Кручу, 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 кручу педалі. А зранку я виявив якусь незвичайну порожнечу, навіть на головних вулицях Луго. Сьогодні всесвітній вихідний. Ну, принаймні в Іспанії точно. Національне свято, День Галісії. І нічого не працює взагалі. Я вже кілька супермаркетів об'їхав, зачинені. Лише деякі кафешки відкриті. Тож буду сьогодні снідати в кафе. Юху! Muchas gracias. О, поки поснідав, з'явилося трошки людей на вулицях. Це самісінький центр міста. І Меркадона зачинена. Та йо-майо. Дідько виглядає, що сьогодні може бути якась халепа, бо вся Іспанія просто зачинена. Супермаркети точно жоден не працює. А мені треба щось мати їсти на обід і на вечерю. Зате позитивним моментом в цій ситуації був абсолютний спокій на усіх дорогах. Пощастило все ж таки надибати малесенький магазинчик, в якому вибір був дуже-дуже маленький, але в принципі мені достатньо. І отже, я купив там ковбаску, це їхня національна чорізо, моцарелку, сир, ось такий от перчик. Сподіваюсь, це не чилі. І хлібчик.
І, до речі, виявляється, що сьогодні не лише День Галісії, а ще й релігійне свято – День Святого Джеймса. Я думаю, що для людей це важливіше. Вони зараз по домівках сидять, готуються, роблять всякі наїдки традиційні. Тому нікого не видно на вулицях. Насправді чудове місце виявилось. Тінь, лавочка тут хороша. Я пообідав і вирішив ще зробити собі довшу сієсту. Посидіти, відпочити і заразом попрацювати над двоколісними хроніками. Нове відео, переклади, тексти. Ох, це цілий кавалок роботи. Українське відео вже зробив. Вчора опублікував, ви його вже бачили, звісно ж. А зараз працюю над англійською версією цього відео. І ми там будемо їсти картоплю фрі. Я швидко минаю ще одне велике місто Оренсе. Зазвичай на ніч я так само зупиняюся біля церков, якщо знаходжу їх поблизу. Або просто на природі. Супер! Вже чимало кілометрів їду по долині цієї річки, Міньо називається. Суцільні виноробні села. Кожна ділянка землі зайнята виноградниками. Картоплі тут не вирощують. Я коли тільки збирався їхати сюди вздовж річки, думаю, о, круто, це ж річка постійно вниз тече, до моря ж. Ну, логічно ж. Але ні, тут виявляється, що мені треба йти вгору доволі крутим підйомом. Тому що там було водосховище і за греблею відразу почався такий вузький каньйон і глибокий. І, видно, туди дорогу не могли прокласти, тож її проклали нагору. Це я зараз пруся туди. Ой. Навіть добрячі гори тут почалися. Я не знаю, звідки вони взялися. На мапі їх наче не було. Чи я погано дивився. Ну, а річка собі там низько-низько, глибоко тече. Навіть не чути її зовсім взагалі. Хоча це велика річка. Такі ось місця з водою трохи рятують ситуацію, але все одно важко їхати в таку спеку. Я розумію іспанців, чому вони придумали сієсту. Бо зараз хочеться тільки десь сидіти в холодочку, дрімати, нікуди не пхатися своїм ровером по горах.
Ще й вітру нема зовсім. Блін, повний штиль. Здохнути можна. А крім того, я ще спішу в магазин, аби встигнути. Тому що сьогодні субота. І майже всі вони працюють до 2:00. У мене залишилось 25 хвилин. Якщо я не встигну, то завтра неділя. Все зачинено. Бачите, нікогісінько на дворі не видно. Всі нормальні люди мають сієсту. І от зараз в магазині теж настане сієста, але до понеділка. Так, що там? 3 кілометри, 800 метрів. 10 хвилин лишилось. В цих горбах. Ну давай, давай. Ну нарешті траса. Буде швидше. Але дивіться, навіть траса порожня абсолютно. Встиг. Встиг. Є. Їжа, їжа. Закупився на 2 дні. Вже 2,5 години провів свою сієсту на цій лавочці. Тому що спека страшно стоїть. Їхати далі і не хочеться, і взагалі не бажано. Тому що це екстрем. Ну, але зараз десь за півгодини буду вирушати далі, тому що температура поступово падає. Трішечки, небагато, але все ж не так спекотно. Що можна робити під час сієсти на лавці? Ну, наприклад, обстригати вуса. Ще 12 кілометрів мальовничими безлюдними пагорбами і нарешті я дістаюся колишнього пропускного пункту, де починається наступна країна мого маршруту. Привіт, Португалія!